Друзі, вітаю на каналі. Друга частина моєї прогулянки парком в Трускавці. Приїхала буквально на декілька днів. Була в мене така мрія, коли я тут була восени, подивитися на зимовий Трускавець. Ось мені хотілося цієї справжньої зими, снігу. Знаєте, відчуття, що дійсно прийшла зима, з цієї зимової магії. Ну, мені здається, вся країна отримала цю зимову магію. Ну, про погане не будемо. Давайте все ж таки насолодимося цією неймовірною красою. Друзі, я вам хочу сказати, Трускавець взимку, коли ось така справжня зима, це щось неймовірне. Всім рекомендую обов'язково приїхати. Звичайно, можливості у нас всіх різні, але, друзі, хоча б на декілька днів, просто ось так, як я, на декілька вихідних днів приїхати, подивитися, перепочити, перезавантажитися. Ну, не можу вам передати, скільки я отримую зараз задоволення, гуляючи цією красою. Подивіться, яка ялинка. Ой, красуня. Друзі, хочу сказати, що 20 кілометрів від Трускавця знаходиться Східниця. Звичайно, теж дуже цікавий курорт. І славиться також мінеральною водичкою і природою. Якщо ви, наприклад, відпочиваєте і маєте власне авто, то обов'язково поїдьте іще і в Східницю. І, до речі, ще такий момент, з Трускавця організовують дуже багато екскурсій. Можна багато чого побачити, подивитися. Тут дійсно, тут дуже широкий вибір. І ось так в центрі знаходяться продавці цих екскурсій біля бювету, недалеко від бювету, в центрі Трускавця, і вони пропонують екскурсії. Тому ви можете обрати і щось подивитися. Я взагалі вважаю, що якщо їдете з метою ось так поїздити, щось подивитися, то брати готель, платити великі кошти там, де є, наприклад, спа-зона, змісту немає. Краще обрати якийсь трошки дешевший готель, в якому ви просто переночуєте і все. Там же ж ви не будете в тому номері знаходитись постійно. І мати можливість так спокійно собі поїхати на екскурсію, поїхати у Східницю. Східниця, вона неймовірна. Єдине, що дуже прикро, що в Східниці не бережуть ліс. Дозволили продавцям зайти в самий ліс, вони там зробили свої палатки. Ну, чесно вам скажу, такий унікальний ліс і так його знищувати. Це ж єдина причина, чому люди туди їдуть. Це природа Східниці. І ви знаєте, я не те, що здивована, я не здивована, тому що це бізнес, але таке відношення, ви просто знищуєте те, що приносить вам гроші, тому що туристи їдуть не для того, щоб купити якісь там ваші сувеніри, вони, по суті, практично нікому не потрібні. Згадайте сувеніри, які ви самі купуєте, де вони зараз знаходяться. Ну, наприклад, я теж раніше купувала різні сувеніри, чесно, по шкафам десь там лежать, я на них навіть не звертаю увагу. Тому їдуть люди в Східницю, перш за все, задля природної краси, задля природи. А, на жаль, немає, не бачу я збереження природи в Східниці. Так само йде вирубка лісу страшенна.
Так само навіть полізли в парк. Я взагалі не очікувала, що дозволять їм зайти в ліс. Раніше біля лісу, біля початку лісової зони, там, де знаходиться основне джерело, вони там були. А зараз вони просто зайшли вже в самий ліс. Ідемо з вами, друзі, зараз до озера. Ну все, друзі, гуляємо далі. Тут, до речі, я ще хочу дізнатися, де можна покататися на санчатах, або, знаєте, оці таблетки надувні. Теж було б цікаво покататися, якби десь була така можливість, я б з великим би задоволенням. Але поки що не знаю, де тут можна покататися. До речі, напишіть в коментарях, хто був взимку в Трускавці. Напишіть свої відгуки. От як ви відчуваєте цю красу, як вам Трускавець? Ну, мені буде дуже цікаво. Гуляємо далі. Тут теж є декілька збережених об'єктів архітектури. Ось, до речі, теж цікавий. Подивіться, в мене є на каналі Трускавець восени. Теж буде дуже вам цікаво. Тут ось діти катаються на санчатах. У мене санчат немає. Можливо, можна буде взяти в оренду ось цю таблетку. Ну, а тут, друзі, ліцеринова вода. Теж така частина красива парку. Дорожки почищені, гуляти можна. Теж подивіться, як гарно, який парк. А ось і озеро, воно замерзло. Цікаво. Ух ти, як цікаво полетіли.
Чогось тут не дуже. Ось такого не знаю. Тут дуже цікаві ці ліхтарики, знаєте, додають певного шарму. Ось така ще панорама. Друзі, я дуже сподіваюся, що вам сподобалось моє невеличке відео з 2 частин. Прогулянка парком Трускавця взимку. Я бажаю вам знайти можливість, мати можливість відвідати цей парк, відвідати Трускавець взимку, восени. Мені здається, це 2 найчарівніші пори року, коли ось цей парк розкривається зовсім по-іншому. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.